Згідно з рішеннями екзаменаційних комісій за напрямами підготовки, накази: напрям підготовки 6.17.02.02 «Охорона праці, освітньо-кваліфікаційний рівень бакалавр». Для вручення дипломів з відзнакою запрошується перший проректор університету Мирослав Стефанович Коваль. 6.17.01.03 «Управління інформаційною безпекою, освітньо-кваліфікаційний рівень бакалавр». Присвоїти кваліфікацію. Напрям підготовки 6.17.02.01 «Цивільний захист, освітньо-кваліфікаційний рівень бакалавр». Присвоїти кваліфікацію «Інспектор державний з техногенного та екологічного нагляду» та видати диплом з відзнакою студентці навчально-наукового інституту цивільного захисту Мушинській Ірині Валеріївні. Напрям підготовки 6.03.01.03 «Практична психологія, освітньо-кваліфікаційний рівень бакалавр». Данилик Марії Ярославівні. Другому Михайлу Юрійовичу. Довганичу Володимиру Михайловичу. Захарку Ігорю Юрійовичу. Коваленку Михайлу Михайловичу. Поліярнику Івану Федоровичу. Винницькому Івану Ігоровичу. Гацьку Миколі Івановичу. Домковичу Олегу Ярославовичу. Гавришку Назару Мироновичу. Бурді Ользі Богданівні. Ваші аплодисменти. Назар Андрій Володимирович. Сікора Микола Миколайович. Тішуся разом з вами і маю таку честь від імені ректорату університету, вченої ради університету привітати всіх випускників з завершенням етапу навчання на бакалавраті, так скажемо. Тому що, ну, по-перше, що вчитись треба впродовж всього життя, а по-друге, що сьогодні вимоги сучасного сьогодення вимагають мати і по декілька дипломів для того, щоб бути успішним в житті, для того, щоб зреалізувати свої плани і мрії. Пам'ятайте, що кожен з нас є індивідуальністю і самодостатньою особистістю, і тепер для вас відкритий просто цілий світ. Дорогі наші шановні викладачі, офіцери і все наше керівництво, всі ті, хто вклали в нас, в наш розвиток, часточку себе і часточку свого серця, які завжди нас підтримували, які нас сварили, навчали нас, ви вклали для нас все, що тільки можна було. Дякую вам великий і низький вам поклін. Я б хотіла також побажати нашому університету процвітання,
також, щоб ми розквітали і тільки-тільки зростали. Дякую вам всім велике. Вітаю вас з випуском, ми бакалаври. Ваші аплодисменти і щирі промови. А зараз усіх присутніх ми запрошуємо до пам'ятника героїв-ліквідаторів на Чорнобильській АЕС.